Інструкція не цікава. Має основною ціллю економити ваші кошти. До речі, ось бачите, зазначено 3,5 ньютони на метр. Ви самі знаєте, яка в нас ситуація, часто немає електроенергії, тому перевіримо, чи він заряджається від павербанка. 3 основних моменти. Якість збірки, витривала і корисна, що вона може закрутити, розкрутити. Її потужність. А дивіться, яка цікава деталь. Міряємо, як завжди, товщину стінок. Угу. З першим справились без проблем. Що ми тут можемо з вами побачити? Не дуже Ага. О. І сьогодні в нас на огляді на каналі Темоголіка електровикрутка. Що пропонують нам китайці? А китайці нам пропонують, щоб у нас рученьки не боліли. Тому ми зараз з вами будемо розбиратися, чи насправді воно варте того, чи це якийсь дешевий непотріб. Приїхала вона ось в такому цікавому упакуванні, пластиковий кейсик з відносно тонкого на дотик пластику. Все гнеться, все тоненьке, що в принципі не дуже добре. Але добре, що є, зручно зберігати і переносити. Так, дивимося, що в нас тут всередині. Так, ага. Щось ми вже тут з вами маємо. Так, ну це як завжди інструкція. Інструкція не цікава, ми і так все знаємо. Тут маємо набір. Угу. Маємо набір з вами біточків, перехідничків, кабель зарядочки, окей. Ну, поїхали по порядку. Ось цей чудо-звір. Вона у нас під кутом, але в неї є одна фішечка. Цієї електровикрутки, яку ми з вами трішечки згодом подивимось. Так, це якась наліпка, зрозуміло, навіщо вона. Сьогодні ми з вами розглянемо 3 основних моменти. Якість матеріалів, якість збірки. Друге, ми розглянемо, наскільки вона витривала і корисна, що вона може закрутити, розкрутити, просверлити. Ну і третє, її потужність, що нам пропонують китайці. Але одразу хочу попередити, це ні в якому випадку не є професійним інструментом. Про це ми маємо з вами розуміти з самого початку. Це для домашнього використання. Тому ми перевіримо, чи корисна вона буде нам вдома, щоб наші рученьки не боліли. Ну і також хочу нагадати, що я маю основною ціллю економити ваші кошти. Я витрачаю свої, купую різні гаджети, прилади, інструменти і так далі. Перевіряю їх, тестую, даю вам чесні, справедливі обзори, щоб ви могли робити висновки, варто воно того чи ні. І маєте ви витрачати свої важко зароблені гроші чи ні. Ну що ж, почнемо з якості матеріалу. На перший погляд, на перше відчуття, пластик непоганий. Досить таки міцний. Збірочка непогана. Нічого ніде не скрипить, не люфтить. Ручечка не прогумована, чистий пластик, але тут і не потрібно, тому що він дуже легенький. Ми його ще зважимо з вами, подивимося, скільки він важить. Чистий пластик, але так само нічого не скрипить, не люфтить. Зазорчики скрізь, ну, як ви можете бачити, нормальні, відносно рівненькі. Так, що ми тут маємо? Ми маємо з вами кнопочку. Ось, я так бачу, це аверс-реверс. Так. Вони працюють. Ага, і середня фіксація, щоб в нас не вмикалася кнопка, блокування кнопки. Так, маємо саму кнопочку. Ну, кнопочка досить таки приємна. М'якенька. Це кнопочка, ми з вами пізніше розберемо, що це. Так, маємо LED-підсвіточку. Металеве осердя. До речі, хочу зауважити, що досить товсті стіночки. А ну давайте за допомогою нанотехнологічного інструменту ми з вами поміряємо діаметр. Так. Як бачите, 12,2 мм діаметр цього осердя. Окей, добре. Так. По ергономіки. В руці вона надзвичайно легка. Я не знаю, що там з батареєю, наскільки їй вистачить, але вона надзвичайно легка. Центр ваги ось тут, в цій частині, тому що тут двигун, що логічно. Ручка легша, тому я так підозрюю, що акумулятор там досить невеликий, неємностний.
На жаль, ніде не було зазначено ні на сайті продавця, ні тут. Ні, тут ніде не зазначено, яка ємність батареї. Ну, спробуємо щось перевірити. Так, а ну, натиснемо. О! Зажужжав. Ага, підсвіточка одразу працює. Бачите? Добре, так. Аверс-реверс працює. Блокування. Блокування теж працює. А, дивіться, яка цікава деталь. Бачите, при блокуванні все одно вмикається LED-підсвіточка, що є, я так думаю, досить зручно. Не потрібно витрачати заряд акумулятора на зайві оберти, можна підсвітити собі, якщо щось не видно. До речі, ось бачите, зазначено 3,5 ньютони на метр. Ну, немає тут такої потужності. Літіум-іонна батарейка, 4,2 вольта, 250 обертів на хвилину. Так, що ми з вами маємо по вазі цього чудо-приладу? Давайте перевіримо. Так, важить він 239 грам, як ви бачите. В принципі, дуже легенький. Давайте швиденько подивимося по начинню, що у нас з вами є. Так, це дріт USB-зарядка, без блочка, що стандартно. Зрозуміло. Далі передивимося. Гнучкий хробачок, перехідничок. Ну, моя думка стосовно них незмінна. Мені, як на мене, вони не дуже зручні. Всередині вже в котрий раз ми бачимо пластикову втулку, що свідчить не про дуже добру якість. Не дає довіри, скажімо так. Ну окей. Так, що ми тут маємо по біту? Дивіться, от що цікаво. Ось тут китайці не поскупилися, дали 3 комплекта різних бітів. Шкода, що вони без маркування. Незрозуміло, що який йде. Але набір пласких. Так, набір хрестових різних біточків. Це вже непогано, це вже непогано. Так, тут ми з вами маємо далі набір ще хрестових, бачите, різних розмірів. Шестикутнички, зірочки. Так, окей. Ось так само, бачите, шестикутнички. Угу, навіть ось такі є в нас квадратні. Добре. Це вже непоганий набір. Далі маємо стандартні бітки на шляпку болтів для гаєк. Але, як завжди, дивіться, нічого нового. Не здивували тут китайці. Надзвичайно тонкі стінки. Для легких навантажень буде норм. Для чогось важкого одразу вас попереджую, це не працює. Міряємо, як завжди, товщину стінок, де на кутку, що ми бачимо, 1,6 мм. Тут, в куточку, ми з вами бачимо 1,1 мм. Ну, самі розумієте, що з такою товщиною ми можемо з вами закрутити. Хіба що жінці бігуді, щоб була гарна, коли поїдемо до тещі. Ну таке. Тут одразу мінус. Ці бітки я навіть не перевіряю, розумію, що там все те саме, одразу мінус по біткам. Цим. Так, що тут ми маємо? Тут ми маємо додатковий перехідничок, я так розумію, подовжуючий. В принципі, окей. Так, тут ми маємо, дивіться, 2 сверла. Ну, звичайні сверлишка, маленькі. Трієчка і 2,5. Пара, бачите, ось так. 2,5 і трієчка. Для зовсім легких задач, підсверлювань, надсверлювань, в принципі. Ну, ми їх також протестимо з вами, окей. Так, і набір біточків. Ось ми з вами маємо подовжених, що, в принципі, теж корисно. Якщо використати ще цей перехідничок подовжуючий, в принципі, довжина. Зараз ми заміряємо з вами, яку він нам видає довжину. 7,6 см. Їх довжина загальна. Добре. Так, ну що, а зараз спробуємо з вами трошечки протестити. Так, ну а для тесту ми маємо з вами нехитрий набір. Це ці біточки. Щось з них використаємо для того, щоб закрутити. Ось такі я взяв 4 саморізика. Від найменшого і далі довший. Найменший у нас з вами 12. Найдовший у нас з вами
43,3. Ну, десь так, 40-очка. Так, далі ми візьмемо ось такі от, спробуємо підкрутити ось цією олівкою болтики тут, пасатіжики, щоб це все фіксувати. Ну і сам гаджет. І тепер давайте ще розберемося з вами з фішечкою цього гаджету, що мені дуже сподобалось. Ось ця цікава кнопочка. Ця цікава кнопочка нам дає можливість, бачите, ось стрілочка, робити з нього повністю прямий пристрій. Прямий пристрій. Його можна використовувати навіть як просту викрутку, але не бачу в цьому логіки, якщо є чарівна кнопочка. Так само при такому форматі у нас працює LED-підсвіточка. Аверс-реверс. Окей. Пропоную закрутитися. Так, повернемо це положення, як якийсь серйозний ствол. Так, я думаю, буде зручніше. Так, для початку давайте почнемо з самого мацюпусінького. Тут у нас хрест. Шукаємо відповідний біток. Угу. Візьмемо трішечки більший ось цей. Трішки їх відставимо в стороночку, щоб не заважали. Так. Угу. Трішки люфтить, але я так розумію, можливо, це потрібно. Ось це осердя, патрончик. Фіксація бітків. Ну, фіксації бітків, в принципі, ніякої я не відчуваю, якщо чесно. Бачите, він спокійно заходить, спокійно виходить. Спробуємо щось закрутити. Так. Угу. З першим справились без проблем. Підсвіточка, бачите, працює. Так, чудово. Пробуємо другий. До речі, перед тестом я зарядив акумулятор. Тут є, я вам покажу ще датчик зарядки, ось він. Потім вімкне, покажемо, як він світиться, тому у нас батарея заряджена. Так, поїхали з другим. Так, другий є. Беремо ще трішки більший, попрацюємо з ним. З цим вже трішечки йому важче. Трішки ближче подвину сюди. Все, в колодку, бо незручно. Так. Спробуємо докрутити. Оп. Ну, дивіться. Ось перший млинець у нас пішов комом, бачите? До кінця не докрутив і йому вже не вистачає потужності. Добре, спробуємо ще цей, найбільший, що він нам покаже. Ох. Ну це, як ви бачите, йому не під силу. Єдине, що нам з вами залишається, любі мої, це отако. Оп. Чекай, не жужи, поставимо тебе, щоб ти не вмикався, все. Пішли вручну закручувати далі. Ну, це вже не робота. Ручки в нас таки будуть боліти. На вкручування саморізів в дерево слабка. Не працює. Окей, тут тест у нас не пройдений. Ставимо мінус. Хоча, нагадую, я зарядив його повністю. Не хоче їм працювати. Так, окей. Ну, на всякий випадок спробуємо ще цю історію. Щось закрутити. Але ми вже бачимо, що потужності йому не вистачає. Так, ну що ж, візьмемо перехідничок. Якийсь ось перший є. Так, перехіднички. Ну, перехіднички нормальні. З кулькою має фіксувати. Ну, як бачите, фіксує, але ні. Ні. Надто слабо. Надто слабо. Тут так само воно тримає. Ну, ніяк не тримає, не фіксує. Що є незручним. Але маємо те, що маємо. Так, ну що, взяв я такий гвинт. Так. Пасатіжики. Тут для диміло. Так, ну тріщітки тут відповідно немає. Ну, в принципі, дивіться, закручувати він його закручує, так.
особливих проблем немає, але так, щоб затягнути, це потрібно буде ще вручну дотягувати, тому що він тільки впирається в інший болт, він одразу зупиняється. Так, реверс. Реверс спрацював. В принципі, таке. На легкі домашні задачі, де не потребує великої потужності та довгих робіт, щось трішечки підкрутити легеньке, трішечки відкрутити, закрутити його вистачить, але не на більше. Бачите, не справляється він з задачею. Так, ну давайте що, ці спробуємо відкрутити. Стоп. Так, це вже у нас там і заусика. Та невеличкого розміру він справиться. Щось скрутити, щось викрутити. Більшого розміру зараз ще раз ми з вами переміряємо, наскільки його не вистачає. Маючи розмір загальний, ну ось ви бачите, все, що більше 40-очки, це вже не його. Це вже не його. Хоча зараз спробую ще раз. Дамо йому другий шанс. Можливо, він виправиться. Ні. На півдороги, самі бачите. Півдороги і все. Хоча це і не дуб. Досить м'яка деревина. Так, а давайте ми ще спробуємо з вами засверлитися. Чому ж? Ми ж мали ще засверлитись, ми маємо сверло. Так. Що у нас вийде з цього роя? Зараз ми подивимося, чи щось гарне, чи нічого. Ну, ви самі бачите. Навіть своїм власним сверлом засверлитися в нього не виходить. Все, що він нам засверлив, це ось міліметрів 5-7. Все. І йому потужності не вистачає. Ну, в топку. Так, стосовно зарядки, дивіться, друзі. Не хочу показувати, як він заряджається від мережі, то і так зрозуміло. Будь-який блочок мережа і все. Хочу подивитися, чи він буде заряджатися від павербанка, тому що в наші буремні часи, ви самі знаєте, яка в нас ситуація, часто немає електроенергії, тому перевіримо, чи він заряджається від павербанка. І ми з вами бачимо, що тут ми маємо звичайний дрізнич, звичайний USB, не Type-C, що не є добре в наші часи, тому що більшість гаджетів перейшла вже на Type-C, але добре. Разом з тим, оп. А, дивіться, так, бачите, ось індикатор заряджання батареї, Powerbank 99%. Тобто він приймає зарядку від павербанку, що з якоїсь сторони і добре можна підзарядити в будь-який час. Окей, супер. Переходимо до висновків. Так, а висновки наші будуть такі. Почнемо з пакування. Пакування відносно гарне, гарний кейс. Пластик достатній для того, щоб нічого не пошкоджувалось для транспортування. По начинню. Що ми маємо по начинню? Начиння досить відносно, скажімо так, багато. Не пошкодували китайці нам бітків різних. Якість цих дуже сумнівна. Ті, що під болти і гайки, голівки, досить сумнівна. Ці біточки якість непогана. Ці біточки якість теж, в принципі, непогана. Переходимо до самого чудо приладу. Якість збірки, пластик гарна, але мабуть, на цьому все. А, так, ще ця функція приємна, вона досить зручна, там, да, можна під кутом це все робити. По ергономіки запитань немає, лежить гарно, легенький, 200 з чимось рами з вами дивились. Але, перейдемо до мінусів. Один єдиний серйозний вагомий мінус – це батарея. Вона надто слабка і не дає потрібної потужності до двигуна. Двигун, швидше за все, я так думаю, що він має потужність достатньо, але батарея не справляється. Дома він вам підійде до виконання легеньких задач. Можливо, але ні. Цього разу тему не в тему. Мої золоті, я вам не рекомендую витрачати на нього кошти. Ціну ви бачили. Зараз повторю ще раз. Моя думка, він того не вартий. Дешева, нефункціональна в плані навантаження іграшка. Очікую на ваші лайки, підписки, коментарі. Коментуйте, що ви думаєте стосовно цього. І не пропускайте нові огляди. Тому що моя ціль
економити ваші гроші, витрачаючи свої, і давати вам гарні, чесні та справедливі огляди, щоб ви не робили помилок і не витрачали кошти. Все, всім пока, па-па. Слухайте, ну мені все ж таки стало аж самому цікаво, чим же ж тебе начинили, що ти такий слабкий і не витримуєш навіть середнього навантаження. Зараз я його спробую розібрати і ми з вами побачимо, що туди китайці напихали. До речі, розбирати буду за допомогою такого набору оглядний, який теж є на моєму каналі, так що підписуйтеся, щоб бачити всі огляди і отримати чесні відгуки. Ну що, поїхали розбирати. Ось я його розібрав. Зараз подивимося, що у нас тут таке цікаве фіолетово-сиренєве лежить, що дає нам таку низьку напругу. Так. Що ми тут можемо з вами побачити? Не дуже до... Ага, ось дивіться, все, що ми бачимо, 800 мАч. Ну, в принципі, здавалось би, що батарейка не найслабша, акумулятор, але цього нам не вистачає. Так, а ну ось так, що у нас тут? Ось, бачите, 3,7 вольта. Трошки повернемо. 2,96 Вт годин, 800 мА. Слабка батарея для таких робіт. Ну, маємо те, що маємо.